займатися всім, що можна займатися з машиною. Від механічних ремонтів до комп'ютерної діагностики машин з подальшим їх визначенням і відповідним ремонтом. Ремонти двигунів, ремонти ходової частини, настройка паливної системи. Ну, різна робота. Нема такого, щоб все було однаково. Бо тому що техніки в нас дуже багато і ну, вона ламається, бо тому що її використовують. І ну, ми стараємося зробити все для того, щоб вона поїхала. Ну, відпочивати мало часу. Перші дні дотепер роботою. Навіть та сама техніка радіолокаційна, так само до нас приїжджали, ми з ними стикалися. Там приходили, по них і навчання були, тому тут вона, коли приїжджали, ми вже принаймні знали, куди треба запхати руки, щоб вирішити певну проблему. Відправлялася певна група людей за кордон для навчання на певній техніці. З нашого підрозділу так само були люди, які вчилися механічно обслуговувати даний автомобіль, скажімо так. Щось не знаємо, щось почерпуємо з інтернету, щось своїми силами доходимо. Ну, скажімо, безрезультатно машини не залишаються. Все, що сюди приїжджає, все воно виїжджає повністю, скажімо так, в справному вигляді. Тому що у нас є не тільки такі великі машини, які не мають роз'ємів і встрічі, але приїжджає вже сучасне обладнання, яке нам надають закордонні партнери. І вже працюємо з ними більш детальніше, тому що треба визначити, то, чим новіша машина, тим більше вже електроніки, різні блоки управління, і визначити, скажімо, методом тика, як то кажуть народі, то не дозволяє. Я екскаватор, що ламався, тепер вийде. Як 30 років на екскаваторах проробив, то я вмію ремонтувати. В інженерних військах в 2014 році був, в армії в інженерних військах. Ну, а тут мене знайшли, не могли вони запустити. То я в основному займаюся так, то токарні роботи, то токарний станок, та і один. Тобто без вас вони б не змогли ремонтувати машину? Ну я не знаю, може напильником щось би підточило. Так, для мене в принципі нема в моїй роботі складності, тому що так як я ну все життя проробив у тій системі і займався ремонтом автомобілів і ну, всякої ну, такої техніки транспорту. Це будуть втулки на подушки під коробку на машину Урал. Ми з перших днів добровольці всі. Ну, мобілізований доброволець, так сказати. Добре, я з 14-го року пішов добровольцем. Тепер зразу по першому дзвінку мене викликали. Я на балконі бачив 3 ракети. Ну і в той самий день я зібрався і прийшов в новий інкомат. Ви знаєте, на самих початках, коли хлопці мобілізувалися, пішло розподілення по різних відрозділах і бригадах. Скажімо так, деякі люди були дуже незадоволені, попавши, наприклад, в ремонтну роту. Тому що всі думали, як так, наші хлопці воюють спереду, ми всі сидимо позаду. З часом воно вийшло на те, що ми зрозуміли, що справді ми робимо роботу, наприклад, приїжджає машина, приїхала спереду, в дефектах неробоча, ця машина потрібна там. Вони там не мають можливості ні направити ні на місці, не мають ні запчастин для того, інструментів навіть для того. І ми знаємо, що ми зробимо цю машину, і вона завтра, післязавтра поїде на позиції, буде робити свою роботу. Ну і нам від того так само дуже приємно, скажемо, що ми можемо допомогти в тому, щоб робота робилася, не зупинялася там, де вона потрібна. Ми не весь час знаходимося безпосередньо на місці. У нас є виїзні ремонти, і виїзні ремонти так само ми проводимо близько до лінії фронту. І, звичайно, на початках воно якось дивно, коли збоку пролітають реактивні снаряди, відбуваються вибухи, виходи і тому подібне. І ти під тим всім працюєш, піднімаючи різну техніку, то так само робить свої корективи. Техніки у нас багато. І треба всього копати. Ми їдемо туди, от, в сторону Бахмута. Там тоді тікати треба, як гупає, падає. Ти затихло, знову їдеш робити. Ну, а якщо ми не викопаємо, то загине техніка, загинуть люди. Ключі всі маємо, запчастинами забезпечують, тобто, щоб в чомусь була якась необхідність, такого немає. Не вистачає перемоги. Ну, скажімо, за той час, який ми вже тут є, ми стали однією великою сім'єю. Розумієте, якщо мені потрібна допомога, я чогось не знаю, я кличу наших людей, які можуть нам допомогти в даному запитанні. Якщо вони потребують якоїсь допомоги, так само, як ви кажете, можемо зібратися, обсудити дане питання, хто чим може допомогти, в кого які будуть думки на дану проблему для її вирішення. І спільними зусиллями ми доходимо до певного результату. П'ять місяців.
5 місяців не бути вдома. Це складно? Залежить, які мотиви. Ну, залежить, які мотиви. Тобто, якщо, ну, я ж кажу, я собі поставив мету, що я маю зробити максимум, що від мене залежить для нашої перемоги. Ну, і то найбільший мотив. І тому не так важко. Що